Наша експедиція Карпатами, горами Карпатами, всім дуже сподобалася. Це видно по глибині переглядів, по кількості переглядів. Та й нам самим вона дуже сподобалася. І ми після цього вирішили знову гайнути до гір. А як пам'ятаєте, з курсу шкільної географії в Україні є дві гірські системи – це Карпати і Кримські гори. На жаль, тимчасово ми не можемо відвідувати Кримські гори, тому ми звернулися до неформальних гір, ті, котрі не внесені до підручників з географії України. Сьогодні ми в Кременецьких горах. Є, виявляється, в Україні такі гори, і ми зараз стоїмо на Замковій горі, або по-іншому називається гора Бона, котра має 397 метрів висоти над рівнем моря, і котра розполягається у сотні метрів висоти над містом Кременець. Одним з трьох найбільших міст Тернопільської області. Загалом Кременецькі гори – це складова Мізоцького плато. Мізоцьке плато – це складова Подільської височини. І саме тут цими горами розділяється географічно, фактично Поділля з Волинню. Те, що на північі цих гір знаходиться, це вже Волинь, те, що на південь знаходиться, це Поділля. Хоча для мене особисто Тернопільщина, особисто для мене не являється Поділлям. Вона більше схожа на Галичину. Тут галицька ментальність, тут галицька культура і тут галицька архітектура. Можливо, 500 років тому назад між цими регіонами не було різниці. Але за рахунок того, що Тернопільщина, Хмельниччина свого часу були поділені різними імперіями, між різними державами, вони зазнали абсолютно іншого впливу. І на сьогодні це можна наочно бачити у дуже-дуже багатьох таких побутових, історичних, архітектурних аспектах. На самій горі, Замковій горі або на горі Бона, розташовується фортеця, на залишках котрої, власне, зараз ми і знаходимося. Ця фортеця тут почала виникати ще там в 8 столітті. І вона легендарна ще тим, що в 1200-х роках, коли татаро-монгольська орда сунула на Європу, вона завоювала Русь, це була одна з небагатьох, чи не єдина фортеця, котру їм не вдалося завоювати. Вона тоді встояла тут. За переказами, ця фортеця впала лише один раз у 1648 році, коли загони Максима Кривоноса, ті, що входили до великої армії Богдана Хмельницького, начебто зруйнували цю фортецю, і відтоді вона стоїть руїною. Доказами те, що тут відбувалися дійсно великі кроваві битви козаків з поляками, слугують козацьке кладовище, яке знаходиться недалеко тут на пагорбах теж. Ти так ніколи не робіть, тому що тут охорона, і вона категорично забороняє це робити. Це ми трошки хуліганимо. Боже, як я давно чекав цієї експедиції. А яка тут О, звідси видно по чаю. Цю цитадель Мордора, московського патріархату. І вежі Саурона стоять. Якби ми дійсно мали якесь магічне кільце влади, перстень влади, котрий би міг зруйнувати Саурона, той, котрий сидить там в Білокам'яній, і оці цитаделі, котрого розкинуті такими метастазами по всій колишній Російській імперії, адже Кременець і його околиці, це свого часу вони входили до Російської імперії. Кордон звідси проходив в районі Збаража, там вже Австро-Угорщина була. І цю наочну різницю навіть сьогодні можна бачити на Тернопільщині по архітектурі, по якості життя місцевого населення. Цей вплив Росії досі проглядається. Ну і от ці, звичайно, цитаделі Руської ортодоксальної церкви, яка тут стоїть. В мою голову досі не вкладається, як на заході нашої держави, нашої країни, вже на 4-му році війни, і на 34-му році незалежності може стояти ось таке. Якби ми мали це кільце, ми б вирушили туди, як хобіти, в ту сторону цими горами і донесли б його туди, попри всі перешкоди. Але ми рушатимемо в іншу сторону, адже ми нестимемо інше кільце, набагато важливіше. Ми нестимемо кільце історичної правди, історичної просвітленості нашого українського суспільства, тієї верстви населення, котра ще не знає багато чого про УПА, про бандерівців і живе в тих ідеологічних міфах Російської імперії, Радянської імперії і русского федеративного государства, про озлоблених людожерів, котрі топили дітей в криницях і вішали вчительок на грушках та вербах. Буде дуже цікаво. Я реально сюди хотів дуже давно в цей край. Що дуже важливо, ця експедиція має бути пішою. І ми командою з 4 чоловік плануємо за наступних 4 доби подолати близько 60 кілометрів та зняти для вас фантастичний матеріал. Отож, берімося за руки і марші за пригодами. Сотні блискучі крилами маршуть, візерунком на килимі такого не бачив. Захід до північ, з півдня і на схід. Ключку зраємо знову, як Маріо. Їх сотні, як хмар, летять назавжди. Я знаю, куди
Щоб остаточно залишити наше улюблене Міцубіші, вже нарешті почати йти пішки звідси від Кременця, ми все ж таки маємо відвідувати самі такі значущі місця, котрі пов'язані з цією місцевістю. Це катакомби або штольні. Ми таке любимо. Підземелля ми довго там не будемо, але давайте заглянемо швиденько і трошечки цю історію розкажемо. На хвилиночку і дуже коротко. Їм десь близько 500 чимось років оцім підземеллям, які ми зараз поліземо. Тук. До речі, тут є позначки, тому що заблудитися в них доволі нескладно в них заблудитися, тому що починаються всюди розгалуження, такі розгалуження. Це штучні штольні, в яких видобували камінь 500 років тому назад. Прикольно, що вони робили підпори, щоб не було завалів. Будували з каміння. Бачите, що ті шахтарі, можливо, 500 років, 400, 300 років назад робили такі підпори, щоб ці штольні не завалились на голову. Прикинь, 500 років назад, можливо, хтось і поставив. Ну, тому що, стала вологість і стала температура, і дерево дуже довго зберігається. Може, так як під водою, там дуб може стояти. Сотні років так само все може стояти. Туди, сюди, вихід, вхід. Тут тупік взагалі. Це тупікова келія. Подекуди великі зали. Подальше переміщення треба через такі щілиночки пролазити. Раз. І все, і ти вже в іншій системі лабіринтів абсолютно. Туди, сюди, куди, що робити? Куди? Я не знаю, хлопці. Ми тут вже точно заблудилися. Тому що кожних реально там 20-30 метрів розгалуження. А тут буквально розгалуження на раз, два, три, 4, на 5 ходів. Ну, куди нас доля далі заведе? Що ніхто не помічає, куди ми йдемо? Ми ще будемо дійсно потім, може хоч малювати, що сюди вихід, тако, знаєш, туди вихід. Ну, єдине, що я можу зрозуміти, що ми можемо так ходити цілими днями, воно все плюс-мінус одноманітне. З часу тут далі нам і сенсу немає, що затримуватися. Але Тернопільщина, нагадую, має одні з найбільших, на півдні Тернопільщини, одні з найбільших печер. В світі взагалі, в Європі точно, здається, найбільше. Ми колись їх показували в одному випуску нашому про Тернопільщину, тут подивіться. Цьому ми не будемо приділяти багато часу, але дослідженими на сьогодні являється від 3 до 5 кілометрів підземних ходів, ось таких штолень під землею. Є моменти, де можна стояти майже в повний ріст, є моменти, де потрібно пролазити. І не знаю, чи ми зараз знайдемо, але довго лазити. Тут говорять, що є такі келії, коридори шириною до 50 метрів. Зараз, якщо я стою в коридорі 5-6 метрів ширина, то десь далі є коридори по 50 метрів шириною. А камінь тут видобували для будівництва фортеці на горі, замкові бони, або для будівництва одної такої фюнеральної споруди, одного фюнерального об'єкта, однієї з нацменшин, котрі проживали на цій території, котрі будували своє кладовище, начебто з цього каменю, теж така теорія. Туди ми зараз теж далі попадемо. Історією просто нашпиговані всі Кременецькі гори, всі околиці і вся місцевість міста Кременець. Оце єврейське кладовище, де деякі надгробки мають по 500 років вже. За деякими відомостями, оці штольні розроблялися саме для видобутку цього каменю і для надмогильних плит євреїв, котрі тут поховані. За іншою версією, вони використовувалося це каміння для побудови фортеці на горі. Що вірно, не зрозуміло, але насправді деякі могили тут, на цьому пагорбі, мають дійсно 500 років. Знаєте, що цікаво дуже в єврейських похованнях? Зверніть увагу. Здебільшого більшість при можливості за ландшафту єврейські поховання знаходяться на крутих схилах і пагорбах. Чому? Цього немає в християнстві ніде. Християни ховали на більш-менш рівній поверхні. Знаєте чому? Тому що євреї завжди продумані, вони думають на століття і на тисячоліття вперед. Вони розуміли, що ця земля ніколи не буде піддаватися рільництву. Тут ніхто ніколи не буде орати і сіяти. І тобто могили їхніх предків зберігатимуться максимально довго. Тому вони завжди робили поховання на таких пагорбах. Вже на початку фільму я багато чого наговорив, аби приступити до безпосередніх пригод, до безпосередніх мандрів. Я хочу звернутися до книги, яку свого часу теж написали євреї, до міфології, яку вони створили, до Біблії, і згадати Агасфера, або мандруючого жида. І не потрібно тут перемикати і звинувачувати в нас антисемітизмі, адже ми знаходимося на заході України, де, як і в більшості європейських слов'янських країн, цілком прийнято і на офіційному рівні є вживання слова «жид», а не «єврей». І це взагалі не є образливо. І Агасфер – це, за біблійськими оповідями, ремісник, мандруючий, той, хто зневажив Ісуса Христа, коли Він ніс хрест на Голгофу. І знаєте, як він був проклятий? Він був проклятий вічним життям
Здавалося, в чому тут прокляття, але у цьому вічному житті він змушений весь час мандрувати. Він мандруватиме до другого пришестя Христа. І в мене зараз виникла така пряма думка, а чи не мандруючі ми жиди такі? Агасфери України 21 століття. Адже хащі весь час мандрують, і хащі весь час шукають чогось і чекають чогось. Чи того ж пришестя, чи того падіння веж Саурона, чи тої процвітаючої України, про котру ми завжди мріяли. Довгим шляхом в нікуди, тим, яким ішли жиди, полем білим від кісток, йде засмучений Христос. Зараз ми знаходимося біля арки Кременецького професійного ліцею, а в 1930-1950-х роках тут знаходилася в'язниця. В'язниця НКВД, в'язниця Гестапо, без різниці. І зараз запам'ятайте таке ім'я та прізвище – Іван Климишин. Далі в нашому фільмі він складеться пазлами, і ми пояснимо, що це за особистість, як вона пов'язана з цим, як вона пов'язана з нашою великою історією, яку ми досліджуватимемо на подальшому шляху. Летять назавжди. Час на окони. На Все, тут. Нарешті ми прощаємося зі своїми улюбленими Mitsubishi на 4 доби, і нас чекає 60 кілометрів пішого шляху туди тернистими горами Кременеччини, Шумщини, Дубенщини. Зараз ми з Тернопільської області, і наша мета вийти на Рівненщину. І цей похід буде так приблизно навпіл розділений між Тернопільщиною і Рівненщиною. Тому зараз перепаковуємося, тут ще частина їжі, да? І пішли. Ми вже пройшли, напевно, перших 1,5 кілометри. І це саме прекрасніше, що може бути. Особливо в цю спеку, яка дивно зараз стоїть в вересні, мандрувати цим грабово-дубово-буковим лісом. До речі, це найпівнічніший в Україні буковий масив лісу. Бук зазвичай притаманний лише для Буковини, для Карпат. Його немає. Тут на Поліссі, на Поділлі практично майже неможливо зустріти букові ліси, а тут в Кременецьких горах вони трапляються. Тут така дрібничка для людей, котрі виросли в селі, це нічого незвичного, але для тих, хто нас дивиться з місця, життя жив в містах, чи бачили ви колись борсукові нори? Мені здається, це навіть не лисичі, це борсукові нори. Ми їх побачили зі стежки і зараз підійдемо на дослідження експедиційне цих нір. І там встановимо, чи це насправді борсуки, чи це лисиці. Ну, виглядає поки що це наче борсукові нори. Популяція борсуків зараз в Україні стрімко відновлюється через те, що війна. Це, знову ж, невеличкі плюси війни. Тому що, пам'ятаю, в моєму дитинстві в нас колись в лісі було багато борсуків, а потім в лихі 90-ті, бідні, початок 2000-х, коли люди були бідні, вони вибивали борсуків на борсуковий жир, котрий продавався по всіх ринках, там Харкова, Києва. І борсуки в один момент з наших лісів практично зникли. Чи воно відрізняється від лисичих? Лисячі нори менші значно, і вони так не розривають. Лисиця більше маскується, а борсук такий легко себе видає оцими розривами. Тут значно ширший такий отвір, який він залазить. І ще можна його прослідковувати такі сліди, які значно більші за лисячі. Тут вони собі під землею десь туди виривають тунелі, там кілька десятків метрів, можливо. І бачиш їхні стежечки, вони тягають. От на вершині дуже проста відповідь, чому ця місцевість називається Кременець, місто, чому це називається Кременецькі гори. Тому що тут всюди кремінь, от просто з-під землі, під ногами випадає, де мій посох. А що ми зараз робимо? То, що робили наші предки, але це треба зблизька дивитись. Чи буде воно? Видно щось чи ні? Ну, запах сірників таких, або пороху, знаєш, як петарди в дитинстві. Маленька іскра проскакує, але чомусь невелика. Ну, коротше, так колись вогонь добували, ви поняли. Можемо в іншому місці нас вийде. Зараз не вийшло. З Кременю наші пращури, там племена, древні люди,
робили перші такі вироби для обробітку там, шкіри, порізки м'яса, тому що, дивіться, це по суті готове лезо ножа. От. І ним зараз дуже легко порізатись. І коли ти там вбивав якогось мамонта, тварину, це от таким шкребком, ну, краще, звичайно, можна знайти якийсь зручний в руку, і ти ним обробляєш шкір, розрізаєш м'ясо, там, рибу, робити наконечники стріл, вбивати своїх опонентів, воювати за територію. Адже, на жаль, вбивство – це є складовою життя, і війна є складовою життя людей, то, що ми зараз маємо. Хоча вже думали, що в 21 столітті в Європі неможлива війна, так? Але завдяки придуркам ще можливо. Черговий доказ, що робили ножі, ну, підтвердження, доказ, доказано давним-давно, але хтось може наочно не бачить, як от просто лопше щойно шматочки каменя, от, ідеально ріже дерево, яке можна загострити. Ну, це ж реально при ударі скололось, да? Де? Раз, і тобі лезо є. Це не просто ніж, а лезо. А тут сама природа робить, що чорний теж кремінь, і потім вапняк. Дивіться, якими вапняк готовими шматочками крейди. І ти можеш брати там плюс, мінус. Клас. Трипільська мати-берегиня. Ну, я каряво так намалював, але... Це сильно чого дуже. Хочете розкажу історію, від якої зараз більшість дітей очманіє, коли ви в школу ходите, там айподи, айфони, куча одягу. Максим, чи ти пам'ятаєш, ти точно пам'ятаєш? Я вчився в школі в 90-х роках на Хмельниччині. Це настільки було бідно, що в нас в школі не було крейди. І ми ходили в скелі, збирали ось такий вапняк, збирали крейду природню, щоб писати на дошці. Ви реально... У нас не було в школі крейди, чувак, ну кілька років. Потім десь старший клас вже якось багатіше стало, це кінець 90-х, не було в школі крейди. Це була ніщета зашкалююча. Просто, ну, І ви для всього класу збирали? для приносили на клас, щоб писати, щоб вчителька могла на дошці там написати там 2+2. І згодом з цієї бідноти виріс проєкт Хащ. Жорстко. Насолоджуйтесь тим, що ви зараз маєте, і цінуйте те, що ви маєте. Адже все в житті дається в порівнянні. Можна насолоджуватись деревом, можна насолоджуватись просто білим камінчиком, який валяється під ногами. Навіть в ці важкі часи все рівно потрібно знаходити плюси і радіти всьому. І не забувати тих, хто ризикує своїм життям, здоров'ям всім, аби ти міг радіти, да. І донатити на тому, донайте на підтримку УДА, для яких ми зараз проводимо збір. Дивіться, хлопці, Антон Птушкін вважає, що побачити пінгвінів потрібно їхати аж в Антарктиду, а ми їх зустріли в Кременецьких горах, голова пінгвіна. Зараз таке око десь. Пінгвінчик? Схожий десь. Пошурував такий. На галявині щодня баба, жаби, жабеня. Називає жабкою, покликає мавкою. В світі дикої природи України. National Geographic Не Ukraine. перемикайте. Оце просто трошки шок-контента, щоб це відео набрало більше переглядів, щоб ви більше задонатили на підтримку української добровольчої армії. Та його треба було отак і дати ваш прямо. Як... О, блін. І що? А ну, ваші... Горький. І трохи землею віддає. Це кулінарне шоу Антона Птушкіна і Міші Кацуріна. Тільки версія Хащі. Влад Жегежевич. Я завжди забуваю твої прізвища. А ці нема, так. Ну, горіч, більше горіч і трошки землі. А ти не боїшся, що в ньому якісь стафілококи? В ньому нереально нічого, так? Спеції А що в ньому може бути? Та нічого. Через відео, звичайно, важко передати велич і масштаби цих лісів, цих пагорбів, котрими ми зараз йдемо, але це десятки, якщо не сотні кілометрів, котрі тут розкидаються. Ви лише можете подивитись на мапу, зараз на карту, відкрити перед собою Google знімки і зрозуміти, яких масштабів ці ліси. Ну і зі зрозумілих причин, саме в цих лісах в 40-х роках розгорнулися одні з найбільших сил Української повстанської армії. Так, вона виникла тут на Рівненщині в 42-му році з загонів Поліської січі Бульби-Боровця, потім загонами ОУН. В боротьбі з Бульбою-Боровцем ця назва була перетягнута до бойових загонів ОУН-Б. І з часом вони тут з 42-го року, з осені, з 14 жовтня, котра вважається офіційною датою заснування Української повстанської армії, вони почали розгортатися на цих теренах. І самий активний пік сили Української повстанської армії припадає якраз на 44-й рік, коли німці звідси відступали, приходила сюди радянська влада. Тоді одночасно в лавах УПА нараховувалось до 200 тисяч людей. Взагалом з 42-го по початок 53-54 року, коли по суті були вибиті останні повстанці, в лісах України через ряди УПА пройшло близько 500 000 борців за волю і незалежність України. І
в 1943-1944 роках, рівно рік з весни по весну, місця, котрими ми зараз йдемо, вони не підпорядковувалися владі окупаційної Німеччини, а згодом не підпорядковувалися владі окупаційного Радянського Союзу. Цими селами, приблизно 30 селами, володіли повністю українські повстанці. І ця місцевість почала носити назву Антонівецька республіка від села Антонівці, центру повстанського руху, куди ми зараз рухаємося. Пам'ятаєте, в Кременці на початку нашої експедиції я просив вас запам'ятати ім'я Івана Климишина на псевдо Крук. Адже Іван Климишин був одним з основоположників заснування Антонівецької республіки, Антонівецької держави. Відомим його таким героїчним чином, військовою звитягою, було розтрощення німецької залоги і визволення заручників, політичних і військових заручників з в'язниці у Кременці. Це те профтехучилище, біля якого ми стояли, біля брами. Там була в'язниця, в якій сиділо кілька сотень чоловік ОУН-М, ОУН-Б, а ми йдемо цим лісом далі. І там буде наочний приклад того, як потім радянська влада теж боролася з УПА. І сьогоднішній наш весь шлях буде пролягати такими цими мальовничими горами. І дуже-дуже буде багато про УПА. Фактів, цікавих історій, невідомих фактів. З тим, хто мало ознайомлений з цією темою, однозначно буде дуже цікаво, адже ми знов в нашому стилі, в стилі хачу, простою, доступною мовою, без сухих наукових фактів, без багатьох цифр надоїдливих, котрі ви ненавиділи в школі. Ми вам пояснимо просто на пальчиках, що таке УПА, як вони боролися, як вони кохали, як вони зраджували, як вони були справжніми простими людьми, як вони любили Україну, а дехто з них і не любив Україну. Що це загалом таке було? І пройдемося цими місцями, тут, де вони діяли, де була ця Антонівецька держава, де тут було 15 тисяч чоловік в цих лісах діяли, і ні німці, ні совєти нічого їм не могли зробити. Тут була повністю влада повстанців. Можна вас на хвилинку, добрий день? Бо ми хотіли запитати за хутір той, чи знаєте щось. Що то знаєте історію, що то за хутір був такий? Не знаю, не був. А ви не звідси, не з цього села? Не з Веселівки? З Веселівки, але ж чую таке. Перший раз чуєте таке? Так. А за партизанів нічого не чули, що тут були партизани? Не чую. Я до партизанів ще Ні, ну ви молоді. не родився. Бо ми, наскільки я зрозумів, що це тут був хутір, і вони підтримали партизанів. І НКВД їх виселило, розігнали звідти. Ну, чутка була така, що тут в Антонівцях, Так. за Лішньою, Так. там був їхній табір. Так, там прямо як столиця була, центр. Ну, табір був. Так, але ж вони тут всі по всіх цих селах, по горах були, цих по лісах. Та по всіх селах були, як то говориться, в Старому Олексинці були щось 15 чи 20 чоловік. Угу. От. Чоти навіть, то що чоти такі. Забери того фотоапарата. Отой хутір, там на карті позначено, що там був колись хутір знищений. Хлопці, я Не знаєте нічого? А що, ви не тут, не з цього села? Ну з цього йду, ну то я скільки то? А що за хрести у вас під подвір'ям? Знаєте, що це таке? Колись війну що хоронили. А що, хто кого це поховали? Не на цвет. Поняття. Воно мені потрібно. Ну, Вас інтересується, воно мені, щоб був чи не був, Боже, я не питаю. Дуже дивно поки що все-таки якісь. Особливо ніхто не йде на контакт, такий якийсь закритий прямо. Що той чоловік, що це і саме цікаве, що на вулиці от скільки, 9 могил чи що просто посеред дороги. Всі кажуть, що війну когось ховали, а кого ховали війну, ніхто не знає, не цікавиться. Що то за могили такі? От там на вулиці прямо 6 чи 9 хрестів, 9, здається, таких. Як маленький такий цвинтар посеред дороги в Василівці. Ще колись як тікають бандери були, Так. то тоді там ото поховані наші військові. У мене син загинув вже 2 роки. У вас син загинув? Так. На цій війні вже? А який підрозділ був? 128 бригада. Чи Бог його так покарав когось з нас, ну, з родини, так Бог його знає. У нас по родині ми всі фактично дітей поховали. Мене мама поховала сина в 33 роки. Тут колись була хата і німці спалили мого діда, можна сказати. Вашого діда спалили? Німці саме спалили? Самі німці спалили. А за що? Ну, бо він переховував наших партизанів. Тяжко, звісно, дуже, я ж кажу, що. Я навіть не знаю, що в таких моментах говорити. Це...
якась дивна і незвична липова алея посеред кременецьких лісів, рухаючись від села Веселівка, в якому взагалі не весело, адже ми спочатку зустріли кількох людей, котрі не дуже йшли на контакт, і потім вже на самому виході з села, на хуторі Дубина, ми зустріли жінку, котра розповіла, що її діда, котрий підтримував повстанців, спалили в хаті німці. Це ще той доказ, що УПА співпрацювала з німцями спочатку. Далі ми про це розкажемо. Виявляється, німці палили упівців, а потім жінка поховала свого сина, котрий загинув на Запорізькому напрямку в складі 128-ї бригади. Сумні новини. Наш Михайло, напевно, дивиться, вітання. Це той, хто з нами починав наш проект. Він теж в складі 128-ї бригади у 23-му році отримав серйозні поранення на Запорізькому напрямку, лобкове. Ми пам'ятаємо завжди про це і ми дякуємо кожному з вас, хто нашого приятеля підтримав гривнею в лікуванні, адже він потребував складного дуже лікування, і він зараз далі продовжує лікуватися. І тому і зараз закликаємо підтримати українську добровольчу армію, котра зараз без зарплат продовжує воювати, виконувати найважкіші завдання, одні з найважчих завдань на фронті, так як свого часу робила це УПА. А це ви бараболі копаєте десь в лісі? Да, що? А, яблука. Яблука збирали. Ми думаємо, картоплю ви тут посадили. Добрий день. Ми кого не очікували тут серед лісу людей побачити. Володя. Добрий день. Сергій. Добрий день, Володя. Петро. Ми знімаємо документальне кіно таке про Гурби Антонівці, про цей бій, що був. Ага. А це ми по карті подивилися, думали, що тут взагалі руїни. А потім дивиться машина, думаю, чого нічого. Тут ще останнім, скільки? Ми перед війною ще тут займалися. Чим? Лісом? Чи чим тут займалися? Лісом. Тут пасіка стояла, тут городи були. Це все раніше було сінокоси, тут так майже 2 гектара. Це аж туди ще за хати, туди ще під ліс. Ще дід займався цим. Да, дід помер у 18-му році, то йому було 76. Ага. А так, ми молодь до того не привчені. А що чули історії, колись, напевно, тут теж таке лісничество, воно старе, то тут 100% партизани були, так? Да? Були. Навіть дід розказував, що в одній клуні в тій сиділи німці, а в тій сиділи партизани. І що, перестрілювалися чи що? Не перестрілювалися, але... Двері закриті, пулемет стоїть в ті стодолі і в ті стодолі. І вони один на одного стоять? Друг не знає, що... І друг друга не зачіпали, бо... Боялись почати, так? Не пам'ятаю вже, по-моєму, біля Грушки там бандерівці були, а тут НКВДісти, фашисти. А, то німці чи НКВД? НКВД. Та тут всі були, і німці але теж. тут і німці були. А я пам'ятаю, що лісу цього не було. Були отакі сосонки. Отакі. Жила Маркшейдерша така на квартирі була. Віра звали її. Єврейка якась? А? Єврейка, таке прізвище Маркшейдер? Ні, Маркшейдер – це така професія в неї. А що це означає, ця професія? Типа геодезист. А, це карти, той, хто малює карти, Маркшейдер. Так. Значить, щоб на квадрати було розбите. А тут баба Катя з дідом Миколом жила, потім дід вмер. І так потихоньку воно. По лісі кілометрів 3 сюдою, до Ліфлянського садка і до стіжка, там 5. Десь кілометрів 8 вам що треба шпарити. Так, ні, ну вже сьогодні не встигне, бо вже темніє за 2 години, треба десь ставати в лісі ночувати вже. Коротше, вам ото тако, там ще одна Маївка має бути, там більше культури і Шукова. Маївка – це теж такий будинок серед лісу? Да. Води в них теж немає, чи може є? Там певно є. Там певно є, там слідкує, там доглядає. О, то може ми там води наберемо. Ні, то вийдете з лісу і там є вода. Так, добре, хлопці. Так, збирайте. Дякую вам, збирайте яблука. Бо ми ще кинули там. Можете собі теж по дорозі назбирати. Ко яблук? Ну так. Можна погризти одне, так. Це настільки величезний лісовий масив, що ми ним йшли. Потім минув час, ми ще йшли цим лісовим масивом. Що ви думаєте, ми закінчили? Ні, ми далі ще йшли цим лісом. І вже настав обід, ми знову йшли цим лісом. Ліс був дубовий, грабовий, буковий, сосновий, знову був ліс. Ще через 5 кілометрів знову був ліс. Через 3 кілометри знову продовжувався ліс. Ну і через кілометр був ліс. І вже почало заходити сонце, і ми ще далі були в лісі. Це все був ліс, ліс, ліс. Хоча волинська сторона лісу, але це знову ліс. І ми знову йдемо лісом. Йдемо.
Володя, пішли вже, хватить сидіти в телефоні. Та я вчу, в принципі, цю не просто сиджу, вчу англійську далі, продовжую вчити від відеоуроків від Cambridge.ua. Ролики по 5-10 хвилин, які от в супершаленому графіку навіть в подорожі сів собі просто зранку або вечором 10-5 хвилин передивився. Це набагато прикольніше, ніж гуглити чи в чата GPT питати про ті чи інші речі. Реально вільний час собі знаходиш і дуже швиденько проходиш ці відеокурси. У мене ж насправді постійно ніколи немає часу. У мене все це або підготовка до відео, або самі зйомки, або потім я сиджу монтую відео. Що я реально вечором кожен день оце по 5-10 хвилин дивлюся ці ролики, котрі випустили Cambridge.ua. І навіть от зараз. Вчора вечором дивився і зараз зранку, бо я вчора ще навіть не додивився, ми почали кашу варити. Зараз 5 хвилин цей додивляюся роличок. І вони мені зараз важливі, аби покращити свою мову, адже ми в майбутньому плануємо, я б взагалі хотів деякі випуски робити англійською мовою, щоб до нас доносити нашу історію, в тому самому числі історію про УПА, адже на цій темі спекулюють поляки, і англомовна аудиторія нічого не знає про УПА, тому що якісного матеріалу навіть українською мовою мало дуже. А якщо ти хочеш англійською щось про це дізнатися, взагалі нічого неможливо. І уявляєте, якби було круто не просто субтитр чи титр робити, от щоб я англійською зробив цей випуск. Ви можете теж спробувати ці відеоуроки, їх є вже понад 25 за промокодом HASHI, заплативши всього лише 1 гривню, ви отримаєте місяць доступу до цих відеоуроків. А хто підписаний на Cambridge.ua, вже маєте підписку, ви там навчаєтесь, ви можете безкоштовно отримати доступ до цих відеоуроків. За промокодом HASHI ви всього лише за 1 гривню отримаєте доступ на місяць до цих відеоуроків, тому переходьте за посиланням, реєструйтеся і отримуйте доступ до вивчення англійської мови. Покращуйте свою англійську. Через це поле виходимо вже на волинській стороні на Стіжок. Але саме цікаве, от це просто на подвір'ї, позаду в садочку стоїть хрест. Знотка з жодного надпису. Могила, просто могила на подвір'ї в городі. Що це? Чому тут могила на городі? А скажіть, будь ласка, що тут в садку за хрести? Такий хрест стоїть в садку чогось один. То могилка. А чому могила в садку? Бо війна була. То у вас тут ще є таке по селі, що поховані по садках люди? Ні, нема. Це одна єдина така. А ви звідки? А ви отак, що мене ті хлопці фотографують? Трошки фотографуємо, знімаємо кіно, бо йдемо. Ми ж знімаємо кіно. Бабу стару нашу фотографують. А ви, може, щось пам'ятаєте, ми якраз от про упівці спогади збираємо, які тут колись то війна була, як тут партизанили хлопці, бандерівці. Всяке було. А що казали, що розповідали, згадували? Я не знаю, не буду. Ні, так кажіть, бо нам ж цікаво, бо ми збираємо справжнє, без всякої пропаганди, без того. Хтось вам розкаже. Але тут по лісі було їх тьма, так? Ну, щось певно було. Ну, це саме такі ліси, де є де сховатися, розійтися. Ну, бо ви мене нафотографували. Ми більше от, Володь. Ну, все, йдіть, бо. Да, дякую. Зайшли в село Стіжок. Стіжок. І в цьому селі насправді навіть на карті є там музей Антонівецька республіка, та про яку ми говорили. Зараз спробуємо не в музей піти, а ми спробуємо з людьми поговорити. Адже нам з людьми набагато цікавіше завжди говорити. Добрий день. Де йдете десь? До магазину? До склепу йдете? Від склепу? А, до іншого, то ж інший. Ні, там моє вже мав. А, там більший, так? Да? Слухайте, а знаєте, що за Антонівецьку, то що у вас держава тут така була? Держави не було. Україна. Україна? Але ж називали, що Антонівецька, бо в Антонівцях центр був, так? Да? А ви самі звідки? Ну, з Хмельницької області, там, а зараз в Києві працюємо вже. А звідки з Хмельницької? Віньківці. А? Віньківці, знаєте таке? Звідки? Дунаївці, Віньківці. Знаю, бо там був. Ну. Ні разу не було. Ти мене спитай, де я не був. О. Дружківка. Був. Донецька область, так? Да? Гуляйполе, Запоріжжя. Пиздець. Городня, Чернігівська область. Як тебе звати? Володя. Володя, мене Ігор. Ігор? Володя. Ви ще тут ніколи не були? Ні, та ми перший раз тут, ми з Кременця йдемо пішки. Ви скажіть, що за той музей, за це, бо нам цікаво, це Антонівецька республіка. Чи чули ви, що за повстанців, за УПА, що тут у вас? Ви звідси, з Стіжка? Було, звісно, але, то є але. І ніхто тої правди не знає. От що. А от ми шукаємо правду того, ми ходимо. А 60 людей хто спалив? Німці спалили, так? Да? Чи скільки це в селі? Чого німці спалили тих людей? Володя, ноги затікають. Не треба було одній людині пульнути. Вони пройшли б.
ото з Кремниця йшли. А то німці йшли, і хтось по них стрелив. І хтось пульнув. От ви там проходили? Так. Ну, капличка так, вона вже в стороні. Зігнали всіх людей в хлів, підпалили. І таке те життя, бляха. Хороші ви люди. Знаєш? Володь. Ні, от брат їде. Брат їде? Добрий день. Хто? Хащик? Дякую, що дивитесь. Нічого собі, дякую. Каже, Він нас впізнав по телевізору, ми по телевізору показуємо. Так? Да, передача. Це брат реально? ріднюсінький брат. Бачите, він впізнав нас. Іди сюди. О, то зараз беремо просто братів. Ти диви, бляха, а зо мною вже не зробиться. А з тобою? Якісь праники у вас якісь, це з магазину чи що? Що? З магазину праники якісь у вас? Так. Будете? Та ні, ми не голодні, тільки поїли, дякую. Ні, якщо хочете, знаєте, бо ми люди такі щирі. Та-да. Хочете здоров'я? Добрий день, Володя, героям слава. Будь ласка, Доброго дня. Влад. Ми вже в Ігора розпитали трохи за цю Антонівецьку республіку. Знаєте, що це у вас тут? знаю. А ну Хочете, розкажіть. я вам дещо розкажу? А ну розкажіть. То така історія, от щоб ви знали. Ні. Там було просто по-іншому. Краєзнавчий музей. Так, то ні, то вона пізніше. В штаб? До музею ми дійдемо, нам людей цікаво послухати. Ні, так. Важливіше Ні, набагато. просто я розказую, тому що, знаєте, я от помру і помре зо мною ця пам'ять. А от ми для того і записуємо і це збираємо по селах. Ви розумієте прекрасно. Так, я розумію, хлопці. Да. Я бачу, що ви не просто які, знаєте, діти, що приїхали там поностальгувати, там поганяти по горах. То було саме найбільше тут. Село. Антонівці. 500 з гаком. Дворів було. Так. Більше 500 дворів було. Це, Уявіть. а оця республіка, це ж вони стали центром повстанця. Ні, така республіка, то не республіка була. Просто в нас тут були. Це центр, бо дуже багато повстанців було, тут не було У нас влади. тут були Да? свої гроші. Свої гроші прямо були? Так, ходили свої гроші. Коротше, ми тут жили. Як, знаєте, як, держава в державі. Як держава в державі. От. Ми просто Мали, звичайно, мали. маму, школу свою, все тут мали. А через що збереглося тут все? Пам'ятаєте, генерала того, що був, засліли. Він дуже той був генерал. Німці зайшли, німці Сікоцький. не нищили. Сікоцький, він був дуже такий, от що село спалили? От ви, не знаєте. От вас 60 чоловік що спалили, так? Десь 57-50. А чому спалили? Бо от Коротше, тако, для історії, запам'ятайте. Бо я помру, більше її ніхто не буде знати. Вона ніде, ні в одних аналогах нема пам'яті. Їхав кур'єр, їхній кур'єр. Німці дуже були до того. Сиділи хлопці, і вони навіть не думали, вони просто стріляли і попали в офіцера. А він офіцер перевозив. бандерівці. А не бандерівців зовсім, він не мав до відношення до бандерівців. Пацан стріляв в 17 років. От хочете знати правду? Пишіть. Знаєте, будете мати багато. Німці заступили вночі досвіта. Досвіта німці заступили, зайшли. 43-й рок. УПА було з 31-го. Школа 31-го. В 43-му році заснувався штаб УПА. УПА, взагалі, Українська повстанська армія. Але хлопці разом з мельниківцями. То не вони попалили. Бо німці попалили. А хто палив? Поляки. Поляки палили? Вони не могли Це не зайти. було в нас тут. Мені моя баба казала, віршика розкажи. Брат ти мені, а не брат. Жадана, пам'ятаю. Жадана, пам'ятаєте? Так. Він був листоношем в Амстердамі. Та ні. Слухав Абу, сидів на драмі. І стає гілякою впав, ріже. Ні, то через те. А знаєш що? Хоч одне. Сіжок в мене є. Що ж насправді тоді відбулося у стіжку? По німецькому кур'єру дійсно стріляв юнак, прихильник українських повстанців, після чого німці спалили більшу половину села та заживо 53 мирних жителя. Коли ж німці виходили з села, на них здійснили засідку бійці ОУН-М і знищили 90 зі 180 нацистів, котрі приймали участь у цій акції. Слід звернути увагу на те, що знищували німців саме мельниківці. Коротке пояснення. Організація українських націоналістів – це політична партія, котра після смерті її засновника-лідера Євгена Коновальця у 1938 році до 1940 року розділилася на два крила – ОУН-М, так звані мельниківці, і ОУН-Б, так звані бандерівці. Від прізвищ лідерів
котрі не поділили між собою бачення подальшої діяльності партії. Після німецької окупації України ці два розгалуження однієї ж партії почали створювати свої бойові загони. Бандерівцям це вдавалося краще. І згодом їхні бойові загони переросли у цілу армію, котра й понесла ім'я УПА – Українська повстанська армія. Тому й згодом до неї прив'язалося псевдо – бандерівці. Мельниківці ж теж мали свої нечисельні загони, котрі з часом розформувалися або частково влилися до Української повстанської армії. І саме у Сішку сталася доволі рідкісна подія, коли в боях з німцями приймали участь не бандерівці, а мельниківці та успішно ліквідували загарбників української землі. Дякую дуже, бо дивіться, мусимо йти. Дуже дякую. Ваше ім'я ще, як ви сказали? Руслан Савіцький. Дякуємо, Руслане. Все, айда, щасливо. Я таке, я нікого не боюся. Да. Ми ще зайдемо до вас. Хочеться одразу відрефлексувати, так навіть без перебівок, виходячи з цієї сцени, спілкування з місцевими. Просто такий потік інформації, людина хоче все розказати, всю історію з курсу УНУПА, але ми так не будемо, це важко і все розповідати. Скажемо, він сказав щойно, що був запах на польського генерала Сікорського, він сказав, він помилився, там насправді його не Сікорський звали, це був Кароль Сверчевський, він був вбитий в 1947 році на Підлящі або на Холмщині, це територія сучасної Польщі, да, і він був ціленаправленно вбитий боївками УПА. За всю свою історію УПА приписують 3 вбитих генералів і 3 окупаційних влад, котрі засіхали на Україну. Це польська, німецька і радянська влада. Першим, начебто, у 1943 році був вбитий Віктор Люце, особистий близький друг Адольфа Гітлера, котрий був командиром штурмовиків СС. Упівці приписували, що вони його вбили. Потім історики довели, насправді, що Люце не був вбитий ними, він начебто загинув в автокатастрофі десь на території Німеччини. Хоча зараз, знову ж таки, ряд істориків стверджує, що німцям настільки було соромно, що їхній там доблесний генерал загинув від рук бандерівців ось тут, десь на території Волині, на території заходу України, що вони списали його загибель на автотрощу таку. Але де правда, я не знаю. Другого ми згадали Сікорське, але між цим у 1944 році, 29 лютого, упівцями було вбито, був здійснений напад отут на Рівненщині на радянську колону, котра проїжджала, і в цій колоні був командувач першого українського фронту Ватутін. Так, той Ватутін, котрий потопив 400 тисяч радянських солдат, простих людей, котрих радянська влада без підготовки просто кидала на штурм Дніпра, на форсування Дніпра, на те, аби доокупувати Київ, тому що Сталін хотів просто на 7 листопада, на річницю цієї жовтневої революції, звільнити Київ. Їм це вдалося. За деякими підрахунками, що було від 600 до 700 тисяч чоловік потоплено і загибло в Дніпрі, лише радянських військ, для того, щоб звільнити Київ під цю дату. Цим прославився Ватутінський м'ясник м'ясником. І потім він тут проїжджав по Рівненщині, і упівці його шмигнули. Він отримав дуже жорстке поранення в лютому, в квітні місяці він вже в Києві помер. І довкола Ватутіна дуже багато що цікаво. Лише в 2023 році могила з великим постаментом Ватутіна була демонтована біля стін Верховної Ради. Він був похований прямо під стінами Верховної Ради. Оцей абсурд цієї нашої державності. Нас незалежна Україна, його могила стоїть під Верховною Радою, і ніхто нічого не міг зробити. На цій могилі було написано від вдячного українського народу генералові Ватутіну. Це так комуністи колись зробили, на цій могилі написали. І потім в 96-му році, цікаво, коли ми приймали Конституцію свою в червні місяці, але пам'ятаєте, в 90-х роках наша комуністична партія займала ледь не половину парламенту України, Верховної Ради. І вони відмовлялися в резолюції, в цій в чорновику Конституції, що було прописано, що головним джерелом влади в Україні є народ України. Їх це просто бісило, вони хотіли вписати там громадянин України, а під гражданина України, знаєте, можна кожне лайно вписати, котре має, в принципі, український паспорт. Це, що і зараз є. Ти не знаєш мови, ти не знаєш історії, тебе немає ідентичності, ти просто живеш на цій території, маєш папірець з тризубом, все ти гражданин України. Це те, чого досягли комуністи, і воно зараз, на жаль, є. А ми досягаємо, що ти маєш бути громадянином України, народом України. Але тоді якраз рух, здається, там Чорноволова партія, інші проукраїнські партії, вони наполягли на тому, кажуть, а що ж ви, комуністи, не хочете голосувати? Ви хоча б подивіться на пам'ятник. Навіть на пам'ятнику вашому доблесному совєтському генералу написано «Від народу України». І лише оцей пам'ятник допоміг Конституції України написати, що влада в Україні належить народу України. Поховання, якщо я не помиляюся, досі залишаються самі кістяки його під Верховною Радою. Були пропозиції перенести на Лук'янівське військове кладовище, але ще, здається, того не зробили, адже за законом України не можна переносити поховання без дозволу родичів. А родичі цього радянського одіозного генерала, котрий достеменно загинув від рук бандерівців, живуть в Москві, і вони, звичайно, завжди будуть проти його перепоховання.
Ну, і те, що до 22-го року, пам'ятаєте, весь Київ гудів з проспектом Шухевича. Це був проспект Ватутіна, який йде от від Північного моста, колись Московського моста на Троєщину, туди далі. І він все життя ж називався проспектом Ватутіна, і його перейменували зараз на проспект Шухевича. Довкола цього було стільки скандалу, але символічно, правда? Якраз Шухевич був головнокомандуючим Української повстанської армії, яка вбила Ватутіна, і зараз той проспект так називається. А далі ще будемо потрошки розбиратися, і ми йдемо от з місцями так званої Антонівецької республіки, Антонівецької держави, хоча така юридично не існувала, йдемо до місця квартирування штабу УПА «Південь». Оця інформація, вся, яку вам розповідаю там, про генералів, про УПА, це все це величезний, просто неосяжний пласт інформації, котру роками історики збирали по архівах, по свідченнях очевидців. Те, що ми зараз робимо, теж йдучи такими експедиціями по селі, спілкуючись з людьми, це просто такий незбагненний величезний пласт інформації. Загалом кількість інформації в цьому світі, якщо вона колись була паперова, просто на стосах, зараз, коли вона вся діджиталізована, вона знаходиться в інтернеті, за кожних, здається, 2 чи 3 роки кількість інформації в світі подвоюється. Ви лише осягніть цю думку. Сьогодні, наприклад, якихось умовних існує там 100 мільярдів терабайт інформації, через 3 роки їх буде 200, потім їх буде 400, потім їх буде 800. Інформація стільки так стрімко росте, і вміти оперувати з нею, вміти розбиратися з інформацією, знаходити, компілювати і так далі. Це велика сфера знань, і в сучасному світі цей збір інформації можна назвати дата-аналітикою. І оця професія, яка називається дата-аналітик, вона в наступні роки входить в топ-10 найоплачуваніших професій в світі. Тому ми зараз хащі разом з IT-школою GoIT хочемо запропонувати вам інтенсив, саме головне безкоштовно, тут слухати уважно, на 4 дні, 4 вечори, коли у вас є вільний час, ви можете приділити там буквально 15-20 хвилин і пройти цей безкоштовний інтенсивний курс з дата-аналітики. І зрозуміти, чи подобається вам це, чи можете ви працювати з інформацією. Якщо вам це все сподобається, в подальшому ви можете стати фахівцем у цій сфері, якщо продовжите навчання. От за цим посиланням, що тут в QR-кодику з'являється, і в описі під відео, ви можете зареєструватися на цей інтенсив і зрозуміти, чи можете ви працювати з величезними об'ємами інформації та бути корисними в сьогоденні та в майбутньому. Адже хто володіє інформацією, той володіє світом. Да. Добрий день. Добрий день. А нас направили, ми забули по батькові, Люба якось сказала. Кубрянівна. Ага. А десь є вона? Є, а вам її треба. А да, бо ми йдемо такі, збираємо історичні різні відомості, сказали, що це чи не найстарша жінка в селі, хто лишилася. Та ми хотіли щось трошки, якщо вона хоче розпитати трошки відомостей історичних. Зараз я їй скажу, бо навіть почуваю, вона прийде. Сідай. А, добре, дякую. Добрий день. А ви можете сісти на лавочку тут, бо тінькові, бо сонце вже таке пече сильне дуже. Я ще можу вилізти на самоліт. Ого, нічого собі. Маленько з паличкою і мала. А це ж скільки вам років вже? Вже трошки є. З 50 з лишнім. З 50 лише. Але ж почуття гумору залишило. Гарне. Що вже на 90-й день. 90-й день вже. Вже 4 місяці. Ага, це... Чи 5. Це вам було 90? Було. 28 квітня було 90. Сказали, що ви найстарші зараз в стежку залишились. Ну, майже. Майже. Ще є там одна на 2 роки старша за мене. А, є жінка теж, так? Але ми тут йдемо, ми йдемо з Кременця пішки аж на Гурби. Ай-яй-яй. Знаєте, де Гурби, так? Знаю. Та ми трохи так в людей розпитуємо, нам цікаво за історію. Ви як старші, то щось самі, може, трошки пам'ятаєте з дитинства або від батьків, за партизан, за бандерівців. Як то у вас республіка це була, Антонівецька, ну ніби таке, що вони контролювали воно. Щось трошки пам'ятаю, щось трошки знаю. Бандерівці контролювали ті всі села якийсь час, так? Так. То тоді вже приходили ті бандерівці до хати, у кого був ще чоловік молодий, підходящий для них був. Забирав. І забрав того нашого тата. А ми не признавалися. А ми все казали, що він не пішов в ті бандери воювати, а забрали німці його. Ми все время, так собі мама нам сказала, і так люди то знали, що німці не забрали, що він пішов в ліс воювати до тих бандер. І він вже був там в тих бандерах.
Кругом ходили, ті бандери були. І на тих горах були Криївки, і в тому лісі були ті Криївки, і кругом були. Хто там де пристосувався, хто де. 3, 4, 5 хлопів. Зробили собі яму, викопали, зробили Криївку, оборудували, обложили деревом і там собі проживали. Я туди підходила, де тато був в тій Криївці. Ви ходили в Криївку до нього? Бачили, як вони там живуть? Так. То підносили їм їсти, вони підходили до хатів, ті хлопці. І що, яка доля вашого батька? Ну, яка ж доля? Загинув він там в тому лісі. І вони всі троє підійшли під село. І як з району знали, що підійшли, і в минуту ці впинилися там на тому. Ото під селом нашим. Ті совєти, так? Так, ті совєти. А чого так були, що наші люди були, і одні видавали одні других. А як вашого батька звали? Да. Куприян. А, так, Купріянина. Куприян. А прізвище як було? Савіцький. Савіцький Куприян. Савіцький Куприян Євстахович. Той Куприян, і той Тимощук Ілля. Гілько був. То друг його був якийсь? Друг. Навіть родич ще наш. І ще з Лішнього, то те село, що ви минали. Так. Ще Володя був, молодий хлоп, попав до них в ту партизанку. Я бачила, як його везли. Я вже була взросла, а мама ще не признавалась, і ми не признавались. І так до сьогоднішнього дня. Отак кинули на хвору, голови телепалися і везли. То мама моя втекла, і та жінка втекла, сюди в ліс втекли. А ми всі взрослі втікали теж з хати, осталися. І під'їхали сюди під ворота. Під'їхали і заходять в хату. Ну, до мене найстарший говорить, виходь на двір. Я вийшла якась, я знаю, чи так мені мама наказала, що не бійся, виходь, говори, тільки не признайся, що тут є твій батько. І не заплач, і я не заплакала. Лежить, каже, пізнавай, котрий твій батько. Кажу, мого батька тут нема, а де твій батько? Кажу, німці забрали. А ховали десь, дали поховати чи ні? Ми вкрали його. Ви вкрали тіло? Мати так зробила чи? Мама. Їх, кого там, де забитих, везли в той район, в той Шумський район. Там така була канава, і їх туди скидали. Совєти вже совєти скидали їх. Туди вкинули. Не ховали їх, отак скидали, кого там закопали в землю, кого не встигли. А в тому селі сюди, ото за ті гори, там жила татової сестри дочка. То та татової сестри дочка, я якось там дала до мами знати. Мама пішла сюди без цієї гори, якось там добралася туди до неї і каже, їдьмо, десь взяли коні, каже, їдьмо, і я там його викуплю. І поїхала туди, мама і та племінниця її татова поїхали, і той сторож дав. І поховали на цвинтар десь батько? Поховали. А мама після того пішла туди на те місце. Вона шкребла землі з тією кривлею, мішочок, і принесла на кладбище до себе сюди. І викопала ямку, і закопала ту кров, і поставила хрестика. А тіло де? А тіло, я ж вам кажу, що забрали в Шумське. А ви ж казали, що кіньми забрали, привезли чи не вдали? То привезли, то племінниця в своє село довезла, не в наше. А то там поховали в тім селі? Там його. А мама з нас шкребла землі і сказала, як я, діти, коли умру, то мене поховаєте тутечка на тому місці. То так зробили? Так зробили. І ото таке. Опана. Опана. Це що, всім на фіру можна? Це справжній хащик.
Це експедиція Кременецькими горами. Їхала шляхом червона фіра, їхала, скакала туди, де ліпша жизнь. Шальона чортовхайка перла собі перла, фірману кашкеті свято вірив в комуні. Кінь цей. Це історія. А мені похуй на вас. Та й нам. Червона фіра. Гори, от справжні гори. Такі дуже жорсткі підйоми на сотні метрів, нічим не відрізняючися від Карпат. Кременецькі гори. Ми йдемо до дуже цікавого місця. Зараз розкажемо на горі, тому що тут і нереально говорити на цьому підйомі. Просто поміж селами, на пагорбі, на горі, на яку важко десь піднятися, близько під 400 метрів над рівнем моря, над селом десь 100 з чимось метрів. Розташована серед лісу одна єдина церква, така старовина реально. Гора Трійська церква це називають, а гора Данилівка або Данилова гора. Знаєте за рахунок чого? Тому що тут, де ми зараз знаходимося, на цій горі, тут колись було городище, древнє руське городище, де Роман Мстиславович заклав церкву з нагоди народження свого сина Данила, коли він дізнався. До нього долетіла звістка про те, що він народився син, і він саме полював в цих місцях, адже це було Галицько-Волинське князівство. І тут він заклав цю церкву, і якісь фрагменти тої, що церкви зараз збереглися, ми можемо бачити її тут на горі. І колись тут, звичайно, була фортеця зі зрозумілих причин. Але церква реально дуже мальовнича, а саме головне те, де вона знаходиться. На відео цього неможливо передати. Ви маєте сюди прийти, пройтися, щоб зрозуміти, де вона знаходиться. Ми половину шляху їхали з п'яним молодим фірманом села, а іншу половину шляху ми під таку люту гору підіймалися. Мені здається, в українській історії стільки спекуляцій, стільки всякої брехні, як довкола УПА, не існує ні навколо будь-чого. Якщо дуже коротко не поглиблюватися в курс історії Української повстанської армії, можна сказати, що вона виникла в жовтні, саме 14 жовтня 1942 року. Вона сформувалася як озброєні формування загонів організації українських націоналістів проти свавілля німецьких окупантів. І скільки б Росія нас не звинувачувала, що УПА колабораціонувала з німцями, УПА в своїй історії не підписувало жодного офіційного документу з німцями. Воно виникло саме УПА як супротив німецької окупації. І вони боролися за незалежність нашої держави. Багато хто з наших сучасних істориків, краєзнавців намагається в стилі радянської пропаганди, в стилі радянських істориків, котрі робили все так, доблесні совєтські солдати, остальні враги. Теж намагаються в цьому самому стилі, як їх навчила радянська школа, але вони вже просувають український меседж, що УПА були святими, там ще щось. Ні, це були хлопці, дівчата з такого м'яса, як я зараз, з такого м'яса, як ви. Вони ходили в туалет, вони займалися сексом, вони кохали, вони зраджували. Серед них були герої, серед них були боягузи і зрадники. Тому, власне, і УПА розпалася. І вони були гріховні, вони ніколи не були святими. Їхній чин, їхня звитяга, їхня ідея без перебільшення була святою. Вони боролися проти всіх окупантів, проти 3 окупантів, котрі приходили на цю землю, проти совєтів, проти поляків, проти німців. Я кожному раджу з вас подивитися фільм режисера Григорія Кохана. Це мого однофамільця, знятий, якщо не помиляюсь, в 96-му чи 98-му році. Це найкращий фільм про УПА, котрий існує взагалі в історії. Він не в хорошій якості, це не Голлівуд. Фільм називається «Страчені світанки». От там найправдивіше показана історія УПА. Водночас героїчна і водночас трагічна. Але в будь-якому випадку УПА залишаються героями. Для мене особисто виключно, для будь-якого українця вони залишаються героями, тому що вся головна мета, головний меседж цієї армії було це здобуття української незалежної держави. І, в принципі, абсолютна більшість вояків – це були ідейні люди.
тому що вони йшли туди здебільшого добровільно. Так як на сьогодні УДА, Українська добровольча армія, яка складається з хлопців, дівчат, котрі боронять нас там на сході. Повторюю, що потрібно їх знову підтримувати і бути вдячними тій історії, тим хлопцям, дівчатам, котрі воювали у цих безмежних лісах, в цих пагорбах, і тим, хто зараз там. Але зараз, на щастя, ми маємо тил, ми можемо їх підтримувати, ми маємо медичне забезпечення, ми маємо там авіацію, ми маємо танки, ми маємо техніку. А УПА – це була партизанська армія, але в своїй історії вона мала деякі, по суті, фронтові бої. І про ці фронтові бої ми хочемо далі розказати, адже ми йдемо до місця, де у квітні 1944 року найбільший бій в історії УПА – Гурби-Антонівці. Там 5 тисяч вояків УПА прийняли бій проти 35 тисяч червоних НКВДистів. Вчора була страшна війна, завтра буде більша. Вчора була моя мила, завтра ще миліша. 4 стволи, 4 ока, ой, тріщать сороки. А я возьму криса, я піду до лісу, я принесу свої милі червоного лиса. А я возьму криса, я піду до лісу. Може буде моя мила, більше я любила. На вашому відео це, можливо, промайнуло там 3 хвилини чи буквально 40 секунд під музику перебивочка. Для нас це промайнуло чергових 6-7 кілометрів в дивну вересневу дуже спеку. Ми мокрі цими хащами Кременецьких гір. Ми підходимо до села Антонівці, вірніше того, що залишилося від села Антонівці, столиці повстанців. Пам'ятаєте, Кременець, і потім я вже згадував Івана Климишина, котрий був одним з засновників Антонівецької республіки. Потім ми згадували генералів, котрих вбили упівці, і серед них був російський генерал-командувач Першого фронту Ватутін. І тепер все це Антонівці, Климишин, Ватутін, все змикається тут, в Антонівцях якраз. Вірніше, біля цих старовинних кладовищ, єдиного, що залишилося від села Антонівця, свого часу дуже великого села, в котрому було понад 500 дворів. А в той час, уявляєте, по 5-6 людей в дворі, це таке на 3 тисячі населення, містечко, село таке було величезне. Як це все сталося? Климишин стоїть в рядах одних з засновників цієї такої неписаної, неформальної Антонівецької республіки, Антонівецької держави, по суті, формування повстанців, котре контролювало близько 30 населених пунктів тут в окрузі. 29 лютого 1944 року в засідку потрапляє генерал Ватутін, командувач Першого фронту, повстанці його вбивають. І тоді це стало вирішальною краплею в терпінні совєтів, і за наказом Сталіна, за наказом Берії виходить така директива прямо знищити повстанців в цій окрузі повністю. На цю операцію висилається 30-35 тисяч відбірних військ НКВД. Застосовується авіація, застосовується близько 18 броньованих машин, танків. Вони оточують ці ліси, і в цій Антонівецькій державі, тут в одному скупченні, саме між селами Антонівці і Гурби, розташовується загін з 5 тисяч бійців УПА. Це один з небагатьох фрагментів історії повстанської армії, коли повстанська армія не діяла партизанським способом, а вона прийняла відкритий, по суті, фронтовий бій з військами. Маючи в своєму застосунку лише кілька гармат, гранатометів, міномети, бій цей точився в період з 22 по 25 квітня 1944 року, якраз на Великодні, на пасхальні свята. День і ніч тут гриміли гармати, працювала авіація. Саме цікаве, що обидві сторони себе вважають переможцями в цій битві. Адже більшій частині упівців вдалося вийти з цього кільця, з цього оточення. Я повторюсь, вони втратили лише 300 чоловік офіційних упівців загиблими і близько 700 місцевого населення, котре їх підтримувало. Тобто загалом совєти подавали близько 1000 чоловік знищеними. Совєти теж тут втратили, я вже повторюсь, і техніку, і сотні вбитими, але сама лиха доля Антонівці спіткала і Гурби вже після цих боїв. Населення цих сіл було повністю частково заслано до Сибіру, інша частина була вислана в сучасну Запорізьку область. Від самого села лишилося, знаєте що? Оці залишки паркана і старовинне кладовище, котре ми зараз пройдемося. Дуже мальовниче, таке повстанське, козацьке, можна сказати, кладовище з тих часів, адже все інше село було стерто просто бульдозерами, аби сюди ніколи не повернувся дух повстанства. Так, НКВДисти боролися русські на цій території з українцями, і до сих пір вони розказують, що ми там посібники нацистів, чи бандити, чи хто, але чомусь вони стирали села, чомусь вони стирали цю історію. А далі ми вирушимо на місце, де був штаб УПА «Південь».
Адже тут саме проти НКВДистів, проти цих 35 тисяч, 5 тисяч упівців це складало два формування. Це переважно було УПА «Північ» і ВО «Богун», котрою командував Петро Олійник, Еней, такий харизматичний дядько, можете побачити, або ми задобавимо фотографію, такий з вусами дядько, з плащем. І загони УПА «Південь», котрими командував Василь Кук, останній головнокомандувач після смерті Романа Шухевича усієї української повстанської армії, котрий потім попав у полон до рук червоних. І легендарна качалка на гідропарку, хто з киян, знаєте, така брутальна, залізна. Бачили цю качалку? Вона дуже, під час Євро-2012 вона була популярна. Вона зроблена руками сина головнокомандувача останнього УПА. Отакий цікавий факт, завжди, як Хаші, ми любимо вкинути якусь таку дрібну цікавинку, аби розвіяти суру, на перший погляд, не цікава історія, але ця історія дуже цікава. Це лісовий масив, в ту сторону декілька кілометрів, в ту сторону. Тобто тоді на той час транспорт сюди не доїжджав. Це в них тут якраз штабу, може якусь лінію оборони робили, щось. Як старші люди розказували, тут було все своє. Школа, пекарня. Досить потужно жили. Ну, як жили? Сформувалися, але наскільки кажуть, що дуже багато було НКВДистів, які приходили. А, типу, внедрялися? Так, і були серед них, ніхто не знав нічого. Оце якраз починається територія. Тут є один будиночок, другий, третій. Є, вон зруб. Оце багато людей приїжджає, які... Це ж село Антониці, Іловиця, Сіжок виселили. Тут краївку це вже робили під час незалежності. Цікаво трохи подивитися. Воно ж так і бути не могло, тоді конспірація була. Та ні, ну це, скажу візуально, як ви кажете, для туристів. Це вже зробили свого роду таку, люди мали якусь згадку і побачили. Ну я не хочу помилитися, але, по-моєму, в 53-му році останню краївку, яку у нас. А у вас тут справжні по лісах не провалювалися, не знаходили якісь руїни? Та чого ж ні? Заходили, так? Є, вже на початку 90-х років 3 чи 4 краївки. Знайшли? Знайшли, так. Да. Вже почали щось говорити, багато боялися. Боялися і вмирали люди, і не знали, що розказати. Тому що через стільки років загалом КГБ, через те все. Командувач УПА, що тут? Олійник Петро Федорович, псевдо-Еней, і потім Климчишин Іван. Це одні з керівників, ті, що якраз оцей великий бій Гурби Антонівці, тому що ця площа бувала, яка тут на десятки гектарів цей бій відбувався. І після цього бою це висело, скільки ви кажете, 5 чи 6 сіл, чи більше, так? Це не можна так стверджувати, тому що і Літовище, і з тієї сторони з Рівенщини, люди це ж... Все тут перемішано було. І виселяли в Сибір, ешелонами ж везли. Це не одне. От дивіться, Бриків – це за Шумськом. Ага. Це кожне село, і хтось з села з повстанців тут встановили? Хтось так. Місто Шумськ, Бойко. Село Бірки. Бірки, це теж Шумщина. Це красиво це зроблено взагалі, так. Тризуб, Христі, це такий от упівський. Це заслуга, кажу, чоловіка Міньковського Петра Миколайовича. В нього тато теж загинув. А оце цвинтар, який реально тут. Це, що люди сказали, і підтвердження є. Це ті що хлопці, що там написано, що в шпиталі тут померли. Це велика кількість, яких навіть і не знали. Декого просто закупали НКВДисти, і, можливо, хтось із старших людей і пам'ятає, боялися сказати. Та вже немає тих свідків, тих подій, це ж було вже 80 років назад. Так. Ця жіночка, що сьогодні ви з нею говорили, її брат з тої групи, це хлопці, які в повному випуску пішли в ліс. Вона казала, що батько її пішов в ліс? І батько тут і загинув. Так. А за брата вона нічого нам не сказала? Не встигла чи не хотіла? Можливо, забулася. Оце перший будиночок, який, от собі подивитися по записах. Україна понад усе.
Да, багато приїжджає, бачу, сюди, молоді. В Антоновцях церква була дуже така старовинна, дерев'яна. Десь на початку 70-х років, чи 71-й, чи 72-й, ну, коротше, не буду казати конкретно, але факт того, що її спалили. Так як село виселили, і колишній голова, не голова, а перший секретар райкому партії Шумського району був, то він казав, каже, волосся виросте на Лудоні, тоді буде село Антонівці. Люди поночі в лісах будинки збирали, перевозили. І оце, що від Антонівці лишилося, там яких зараз 19 чи 20 хат, можна сказати так, оце все. Я хочу відео, напевно, тому що зараз згадав про ліс, все на слуху це ліс, який ми йдемо. І я минулого літа, блукаючи теж лісами біля Києва, написав такий білий вірш. Ліс найкращий, з дитинства так, взимку так, та й в спеку, як нині. У лісі живуть завжди красиві, лісом гуляють такі ж. Ліс все пам'ятає, а не виключно погане. До нього водили мене малого, п'яного і закоханого. В лісі ховалися наші, в лісі ховаюся і я. З дитинства так, і в спеку, як нині. Я волів стати лісом по смерті, гойдатися дубовим чи то кленовим листям, молодим, п'яним і закоханим. Десь раз, два, три, 4, 5, 6, 7 білих грибів. Давайте зберемо їх. Цей хороший теж тверденький, відчуваю. Оцей хороший, дивись, оцей взагалі красунчик. Ми, як американські шпіони, беремо пакет АТБ. Обама, Трамп, Байден. Америка захватила Україну повністю. Посмажемо, да, поїмо? Да, десь пообідаємо ними. Знаєте, в історії нашого проєкту, в історії моїх мандрів, це, напевно, найбільший лісовий масив, який мені доводилось йти. Ми щойно збагнули, що ще вчора десь перед обідом ми зайшли в ліс, і сьогодні 11:10, це при тому, що ми в 7 ранку вже ставали і вирушали одразу, без сніданків, без нічого. Ми от тільки виходимо з лісового масиву на село Майдан. Це просто такі, а по суті можна від самого Кременця було йти лісом. Ліс, і він ще далі туди йде на десятки, якщо не на сотні кілометрів. І такі гори, от зараз видно, які ці гори. Воно на відео, наче ми просто йдемо лісом, але це дуже важко. Це такі 300, 400, 250 метрів, підйоми, спуски. І такою, якщо на картах якісь є дороги, їх тут по факту немає. Добрий день. Перша цивілізація після стіжка. Ми через такі ліси, якщо їх пройшли. То ви дорогою треба йти. А ми не знаємо, тут на картах щось заблудилися. Ми тільки лісом тако з горба через горб, один, другий, і такі стежки позаростали всі давним-давно там. Ми хочемо відтворити той шлях, як тут бандерівці колись ходили у УПА. І знімаємо про то кіно, таке нам цікаво. Вам туди треба. В Антонівцях були, тепер на Гурби йдемо. А вас не вивозили тут з вас, людей з вашого села? Ні, в Антонівці вивезли у Запоріжжя. Навіть як я була, їхали до церкви, то Пасху святити, то саме горіли. Село горіло того? Горіло, і вони випроваджали багато. А у вас багато теж було партизан в селі тут, з вашого села, напевно? Якісь були, я там вже... Чи червоні були, там вони передівалися. А там колотнеча була, так? Які кошти були? Вночі приходили, ти поймеш, що... І от якийсь прийшов до нас, а наш батько був на Калимі, забрали. Розкуркулили? Ні, він завіз бандерівцям доски. І вони побачили. За пособія, типу. Зразу забрали, і на 7 років був на тій Калимі. Багато кого є. Хто його знає зараз, де що лежить. Тут ж така колотнеча була. Тут ліса. Ми от йдемо третій день, ми зрозуміли, які ліса, і краю їм немає тим лісам. А Гурби на праву сторону, там гори такі будуть, зараз побачите. І на праву сторону дорогою. А там роблять поїзди ходять. Ходять зараз поїзди, так? То ми на Смигу ходимо. На Смигу, то Смига. Вузькоколійка чи ні? То розбирають, так. Наші мандри завжди сповнені оповитими, непередбачуваними, соковитими, дивовижними, неймовірними, шаленими, божевільними, крейзі, якимись взагалі чокнутими пригодами. І все це як і чуваки на возах і на каруцах.
то ми просто вже в підгір'ї, в межигір'ї оцих Кременецьких гір, втомлені цією курявою. Подивіться на наші шузи, яке все в болоті, в полюці, бо це справжні хащі. Що ми тут ще можемо знайти? В Дідьковій матері ми знаходимо вузькоколійну діючу залізницю. Я навіть не очікував, як. Подивіться її ширину. Її ширина отак, на один крок, це вузькоколійна залізниця, якою возять звідси торф. І що ви думаєте, ми зараз робити будемо? Ми як справжні розбійники, або не розбійники, або трейнгопери зараз заляжемо в цих кущах і будемо чекати, поки їхатиме потяг. І ми спробуємо заскочити на вагони. Але так ніколи не повторюйте за нами. Ми дорослі вже, і це зараз буде інсценіровка, це художнє кіно буде. Це все актори. Поїзд актор, ми актори, там, водій є актор. В житті так не відбувається насправді. А тут річка, йдемо ще покупаємося, поки будемо чекати потяг. Рідні не милися, та не голилися, горами рачки різниви та болотами пошли, лісами гралися, та все молилися, молились Богові і чорту, щоб нарешті дійти. Просиділи ми 2,5 години. І їхав потяг, побачив нас, спеціально набрав швидкість, щоб не заскочили. Ми пробували його зупиняти, він не зупинився. Ще місцеві казали, що колись зупиняли, але він щось показав, що ми більше не зупиняємося ніколи. Видно, їм тут керівництво дало трендюлей. Ми просто втратили 2,5 години. А нам ще йти 10 кілометрів. Ми якраз би 10 кілометрів цих за 2,5 години влупили би. Ну, така наша доля. Потяг затренхопити нам не вдалося. Лишається 2 світлові години, і тут цих 10 кілометрів ми дуже швидко йдемо до Гурб. От залишається вже 3 кілометри до Гурб, 7 ми подолали. Ця Антонівецька республіка, як говорив, була розкинута на 30 сіл довколишніх. Але на квітень 44-го року концентрація повстанців розмістилася якраз в районі села Гурби Рівненської області, де їх оточили війська НКВД. І тут розпочалися ці шалені бої. Також тоді у цих боях загинуло 3 командира УПА. І бачимо, на цьому місці якраз стоїть пам'ятник, і написано, що тут в квітні 44-го року загинув і похований сотник УПА Нечай. Або по-іншому ще в деяких відомостях його згадують як сотника Нечитайла. І це його могила, власне, тут на такій галявині. Окрім нього, в цих лісах довкола Гурб тоді загинув командир Сторчан Іван Лис, а також загинув корінний Мамай Іван Сало. Іван Сало, саме цікаве, був до цього лейтенантом Червоної армії, він був виходцем з Черкащини, з околиць Холодного Яру. Я не знаю, я не переконаний, немає ніяких історичних офіційних свідчень, що його там предки були задіяні в Холодному Яру, але я думаю, що, будучи зростаючи на Черкащині, він точно чув про Холодний Яр, він чув про гайдамаків, чув про братів Чучупаків, так далі і тому подібне, і він цим надихнувся. І в 43-му році, перебуваючи в складі Червоної армії, він дезертирував з неї і перейшов на бік повстанців. І одні з найзапекліших боїв тут НКВДистам в цих лісах якраз давав курінь Івана Сала Мамая. То вони найбільше тоді покришили тоді тут червоних, але і сам командир тут загинув десь в цих лісах. А ми йдемо далі, бо сонце сідає, нам ще 3 кілометри. Взагалі це все треба мати уявлення про таке Гурби. Наприклад, мій дід звозив тут померлих. Він, певно, з 90, могила є, 90 чоловік туди звіз, як бої йшли. Після 44-го року, то з квітня, так? Да, а він з якого села був ваш дід? Мости. А, з Мостів. От, да. Ну і батько мій теж тут був. Батько ваш був де саме? А тут, як оці собиття починалися. В 44-му році був? Да. Скільки вашому батьку років було? Скільки йому? Певно, було 17 чи 18. Без вінтовок, без оружия, без нічого були. Воно ж згоріло все село тоді 44-го. Згоріло, може все, може і не все. Не знаю. Все згоріло. Добре. Не знаю я. Може дерев'яні тоді села були здебільшого? Все згоріло. Ну, звісно, що дерев'яні. Це ці НКВДисти. Як почали бомбити, батько почав тікати. Зловили на острог, з острога. Етапом була вона там, лагер сухобезводна. Там смертників, звідти не вертався нічого. То спасло його тільки те, що набирали на фронт людей. Ага. Там десь 2000, каже, набрали, а вони вже з голоду позапухали там. Кажу, мого тестя, брат, 12 років теж тут забили, попав десь. 12 років дитина був? Так, 12 років. Ага. А хто дивився? Всі підряд. Та душили, господи. НКВДисти передягнуті були, скільки ходили тут, ой Боже. Фінальною нашою точкою, котра
до котрої ми якраз добралися на заході сонця, це є урочище Гурби і Пантеон. Похованням, здається, 30 невідомих вояків УПА. Адже саме тут, в Гурбах, був епіцентр того великого бою 22-25 квітня 1944 року, коли 35 тисяч внутрішніх військ НКВС оточили 5 тисяч воїнів УПА. І це один з небагатьох епізодів історії, де УПА, по суті, в фронтовій такій війні воювала проти свого супротивника. Після 44-го року УПА ще дуже активно діяли до 47-го року. 47-го року УПА з великих таких підрозділів переключились на маленькі групи, боївки, розсіялися і більше займалися пропагандистською роботою. Останні бої УПА давали ще в 50-х роках. А останній повстанець, котрий переховувався на хорищі свого будинку, своїх родичів, взагалі з підпілля вийшов в другій половині 80-х років. Дуже часто УПА там росіяни звинувачують поляків в тому, що вони не воювали з ними у відкритій фронтовій війні. Але це просто абсурдне звинувачення, тому що УПА це була, я повторюсь, повстанська армія. Нас зараз дивиться, десятки тисяч військових нас дивляться, нам постійно пишуть військові. Наскільки вам, хлопці, зараз, дівчата, важко, але уявіть, у нас зараз є нарешті державність, і ми воюємо за Україну, по суті, вперше в нашій історії з повноцінним тилом, із західними партнерами, котрі нам допомагають. У нас є грошове забезпечення, там, медичне лікування, і тил, постачання, там, палива, в нас є авіація, в нас є свої танки, в нас є свої безпілотники. По суті, це вперше в історії українського народу ми маємо таку повноцінну армію, котра може зараз змагатися. А УПА свого часу, не маючи цього всього, нав'язували таку потужну боротьбу, таку героїчну боротьбу, що ще досі росіяни називають нас бандерівцями. Сьогодні достеменно і навіть до кінця важко осягнути весь внесок, котрий УПА здійснили в ідеологічну побудову нашої державності і нашої національної самоідентичності. На них виховувалися цілі покоління, котрі сьогодні зі зброєю захищають нашу державу. Здійснилася одна з моїх мрій, про яку я мріяв ще з 2008, 2007, 2009 років, побувати у цих лісових масивах між селами Гурби, Антонівці. І для молоді хочу ще на кінець сказати, що кожного травня з 90-х років в цій місцевості проводиться така теренова гра Гурби-Антонівці, де збираються юні пластуни, юнаки, дівчата, і вони займаються, по суті, такою реконструкцією, патріотичним вихованням. Якщо ви зацікавлені в патріотичному вихованні або батьки зацікавлені в патріотичному вихованні своїх юнаків, шукайте на теренах інтернету інформацію, дані про цю подію, та на наступний травень 2026 року відправляйте сюди дітей. Адже це неймовірні місця. Це мають бачити кожен українець і прийняти участь в такій грі, забаві, в такому вихованні, як Гурби-Антонівці. Зважаючи особливо на ті події, які відбуваються зараз в нашій державі, це дуже важливо. А ми, що заночуємо тут, в околицях цього монастиря, біля цього пантеону, і рано вирушимо монтувати цей фільм, котрий сподіваємося випустити під 14 жовтня, під день заснування УПА. Якщо ми трошки затримались, то пробачайте нас, але фільм, сподіваюся, буде цікавий. І ця важка експедиція, в котрій ми подолали близько 60 кілометрів Кременецькими горами, вам сподобається. До зустрічі разом з хащами. Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає.